Я сама бачила, як він намагався зняти прапор цієї новоутвореної Донецької республіки. Не давав його повісити на флагшток нашого виконкому. Ця група сепаратистів, бандитів, які захопили зараз наш облвиконком, нашу міліцію. Їх всього 10%, може навіть 5. Ми з ними розмовляємо, а вони стоять на своєму. Здається, наш уряд вже і вимоги їхні виконав. Вже кажуть, що референдуми тут будуть, і місцевій владі більше дадуть повноважень, і гроші в нас тут будуть на місцях. Вони самі не знають, чого хочуть. Якісь загальні фрази кажуть. Хочемо, а що хочемо? Не знаю, в кого які пояснення, не зрозуміло. Якщо за політичні переконання вбивати по-звірячому, це взагалі не зрозуміло, що відбувається тоді у державі. Так, ми за те, щоб провести референдум, спитати в людей раз і назавжди, за, проти, та зняти це питання. Так само і щодо мови, ми за те, щоб російська була другою державною, але не таким шляхом, не шляхом погроз, шляхом пересування з автоматами. По вулицях в нас поки що не ходять, слава Богу, але що буде завтра, я не знаю.